осінній вальс. Ой, чого ж мої літа так погнали? Що вже цілих 50 наскакали? Ще ж недавно навесні в ясні ночі цілувалась Петрусем я охоче, і до ранку у садку з ним стояла, ясні зірочки вгорі рахувала. А тепер ось три орли я вже маю, як і виросли, і коли, я не знаю. Як то скоро довелось все прожити, треба хлопців-козаків оженити. Я й сама ще молода, все співаю, де набралось стільки літ, я не знаю. 50 не прожила я ні за що, 2 рази по 25 трохи краще. Ой, чого ж мої літа так помчали, 2 рази по 25 проскакали.